Так, наша картопелька підходить, і ми її скашуємо мотокосою, тримером таким. І заказали собі такого тримера, щоб викашувати нашу, готуємося до викуски нашої картоплі. Картоплі в нас пішли 2 гектара, то будемо обробляти. У нас був до цього тример, такий старенький вже, ну він вже не обробив би. Більше зараз картоплі стало, то заказали собі такий от тример. В магазині Дніпро М. Ссилочка на магазин буде в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. Наш тример вже пройшов обкатку. Запаковочка нашого тримера. Що тут в ньому йде? Ваня. Так, в цій коробочці в нас штанга йде. Моїй жінки брат купував в тому році таку саму косу, то йому сподобалось. Так, далі. Тут розпаковуємо коробку. У нас йде катушка, да? Бутилочка, наша ручка, це будемо збирати зараз. Защита. Так, це наше. О, тут ключики. Що в них йде? Ану, братан, вкрий. Тут має братішка зірка сьогодні. Давай, братан, розпаковуємо. Так, тут як іде, як у всіх. Ось таке йде. Так, іде в нас такий ремінь. Так, диск іде один, да? Да. Побіді тобі диск такий, да? Ух ти, нормальок. Що тут ще в нас іде? І наш двигун. Нашої коси. Так, двигун іде, інструкція, книжечка. От бачимо, такий чистенький, новенький, красивий. Так, далі, що тут у нас ще йде? Так, прийшло нам масло. І... Так, або да, отак, двох так. Таке масло прийшло нам. Леска. І масло. Дніпро М. Тепер у нас де зборка її. Дивимося далі. Так, 24 кВт. Так, бензиновий тример F43. 8500 обертів минуту. 43 кубіка. 42,7. Такий от тример. На сайті брендового магазина Дніпро М є багато різних розіграшів, в яких я сам участвую, після того як купив цього тримера. Там з 2000 гривень покупка і можна розіграти 50 різних інструментів, то ссилочка в описі. Заходимо, дивимося, розіграємо, виграємо. А також в них є свій YouTube канал, там вони розкажуть все про свої інструменти, також все в описі. Так, є такий от бренд Дніпро М український. Тут все для настоящого хазяїна. Тут у нас є, бачимо в каталозі, зараз вибираємо каталог, електроінструменти, акумуляторні інструменти, все для сварки, для саду. Візьмемо для саду, наприклад, і тут для саду є бензопили, електропили, мототримери, газонокосарки, ну і так далі. Бачите, є все, що хочете. Садові ножниці, ну все, що треба. Далі якісь інструменти, є інструменти. Сам заказав з цього магазина, брендового магазина, собі тримера. Далі буде відео про нього. Кому цікаво, переходимо, ссилочка в описі.